It's a tug of war. Привіт, Україно! 4 травня, субота. Почали підготовку до посіву соняшників. Планується сьогодні частину зробити, потім там з понеділка частину і з вівторка, середи плануємо почати сівбу. Значить, знаходимося ми на полі, де у нас також стикається і рихлення, і оранка. Проводилося тут декілька боронувань, одне за кадром навіть, в сумі, по-моєму, 4 виходить, або 3, або 4, мінімум 3 боронування в сумі. Значить, зараз вам покажу картинку, яка у нас по рихленню, по бур'янам. В особливості це стосується тих людей, які переживають, що ми пізно сіємо. Чому ми так пізно сіємо? Треба раніше, треба в квітні місяці на початку сіяти, а не так, як ми в травні. Ось вам і відповідь. Я думаю, така відповідь вас влаштує. Тут навіть особливо коментувати нічого. Все говорить саме за себе. І показує саме за себе. Яка тут картинка? Що тут у нас живе? Що не живе? Що є, чого немає? Ось якось так, власне. Зараз ще яскравіше знайду, ось, ще є, і ось таке діло, набагато яскравіше, ніж тільки не показував. Ось такі справи в нас тут, ось наша головна причина, чому ми не сіємо так раніше, там в квітні, чи ще раніше, чи коли там треба сіяти. Кожен сіє тоді, коли вважає за потрібне. Я ж не лізу нікому там вказувати, коли вам сіяти на Вінниччині, на Полтавщині. То і вас попрошу так, як то кажуть, безсоромно, нагло, як сказати, так? Не вказуйте мені в коментарях, щоб ви потім не писали там обідки, що ви там мені щось зробите за це все діло. Значить, тепер у нас по оранці. Давайте перейдемо. На ороці, теж є і амброзія, і лобода, як і там, але набагато менше. Тут, безперечно, набагато менше, ось один, таке. Є, не так критично, як на рихленні. Виходить, все-таки оранкою ми перекинули їх на той світ, ці бур'яни, які у нас тут є, а от на рихленні вони залишилися всі зверху. Попадали ці, тут, в даному випадку, тут у нас був ячмінь на цьому місці, де я почав зйомку. То є, де-не-де, отак, ось, там не дуже багато, тоненьке, маленьке виривається, нормально культивується. Отам далі, он, зливається зелененьким, я думаю, ви побачите, а як ні, то я покажу, зеленіє горизонт, там я покажу пізніше, як вже туди заїду. Там по пшениці набагато більше падалиці, і то є наша помилка саме в тому, що ми ж не задискували другий раз перед самим рихленням. Все-таки потрібно було. Тут згоден, тут ми, як то кажуть, допустили помилку. Якщо рихлення все-таки сподобається на одній із культур, покаже добрі результати, то ми обов'язково будемо проводити вже в цьому році дисковку там, да, чи бризкання, бур'яни, падалицю, щоб прибрати, буде вже видно по сезону, не саме перед основним обробітком. Так що, бо тут багато, як кажуть, не зекономиш. Все-таки падалички чимало. Значить, дощів у нас немає. По всій Україні я бачу, в групі там всі плачуть, заливає. У нас як завжди. То таке. Те, що я тут поплачуся, воно ж не допоможе. Але волога є. Зараз спробую показати вам глибину обробітку приблизно, хоч зараз розриємо лапку. Ага. Ось вона. Сантиметра 4-5. КПС-ом, наскільки можливо більш якісно це виконати, я думаю, ви розумієте. 4-5 десь стабільно повинно бути. Бур'янці у нас ось вони повище тіліпаються і все, це діло ось підрізається і нормально. Зараз передню цю спробую розрити теж.
Да, ну тут десь теж я. Ось. Он лапка. Десь так. 4-5. Не глибше 5, я думаю. Працюю з 7-ю пониженою передачею, 10 км на годину. Ззаду у нас ось така ось картинка. Тягнеться, буває, падаличка, але вона з часом залишається на місці. Ось тут бачите, більше падалички, трошки горне більше, але все рівно все нормально. Пружинки натискаються, як на них діє сильно велика маса землі, і воно її відпускає. Тобто навіть ось ось трошки якби і набране, але по рівності обробітку не видно там, щоб воно вже згорнуло яму там чи що. По обробленому полю зараз повернемося назад, я думаю, покажу. Ну ось. Ось, дивіться, лобода. По-моєму, це лобода, да, вирвана. Ну, отаке, воно все вириває, ось амброзію вириває теж. М'якенький же ж ґрунт, і воно все нормально. Обробка ведеться, в принципі, на нормальному рівні. Ось падаличка була. Так що так от. Ну, далі буду продовжувати роботу вже і покажу вам, як вийду туди вже на падалицю пшениці, покажу там картину нашої помилки. Точніше, картина, яка спровокована нашою помилкою наразі відсутності дискування перед основним обробітком. It's a tug of war, battling to keep my sanity. Say no more, say no more. I love you, but I can't keep killing me. It's a tug of war, battling to keep my sanity. Say no more, say no more. I love you, but I can't keep killing me. Let's
Ну що ж, як і обіцяв, в кінці покажу суть нашої помилки, ну, на рахунок відсутності другого дискування перед рихленням. Ось, бачите, тут падалиця, виходить, є і стара, так звана, як ще перші сходи, як то кажуть, весняні, так, на початку. А є і, будемо так і називати, нова, маленька, яка зійшла пізніше, як дощі пройшли у нас. Такі для нас, можна сказати, добрячі. Це було, ну, декілька тижнів тому, напевно, ну, приблизно. Ось, по бур'янах тут менша, картинка менша, щільність бур'янів на квадратний метр, якщо там зверху на початку взагалі була повна дупа, то тут так, в принципі, терпимо, лободи зовсім немає, таке березка, де є, такі міщі трошки, амброзінка вон одна по центру екрана маленька, ну а так, більш-менш краща картинка, зате тут більше падалиці. Пам'ятаєте, що на ячменю ж там менше падалиці було, а тут більше бур'яну. А тут навпаки, більше падалички, менше бур'янів. Ну, культиватор, в принципі, зараз покажу, справляється і нормально, якби, не дивлячись на те, що так, більше, так, вона з землі взяла своє, звісно, ця падалиця, але, ну, по проценту, який залишається невирваним, ну я не знаю, зараз посмикаємо, ну отут усе схоже, та ну так, на одному корінчику трималося, не повинна була щось зробити, воно вище, оцей по-моєму стирчить, оце тримається, так, оце трималося, ні, оце по-моєму, ні, це так, просто у грудки тримається. Ось отримається, не тримається, нормально, ну, не тримається, можна сказати, тільки на грудочці. Так що, ну так, де, звісно, може який відсоток і є, по-любому, від цього нікуди не дінешся, але я думав, що тут буде набагато гірше. Я, в принципі, йду там, де й густенько воно, ну за рахунок того, що земля якби сама по собі м'яка зверху, це ж не посів катаний, прикатаний осінній. Тому і тримається, падалиця дещо гірше, ніж на культурному посіві. Ось тримається такий кущик, ось дебелячий. Ні, просто в кучці лежить. Ну, в принципі, досить, я думаю, ходити. Ось картинка, ну є і такі ось, це 100% повинен вирваний, бо він, хоча так собі, ну зараз ще один і хватить, ні, ось тримається, ось це тримався, ну, де-не-де, залишиться, тут ніяк вже по-іншому не буде, але відсоток буде мізерно малий, щоб там, я думаю, проводити тут ще одну культивацію, це тільки зайва трата палива буде. Тому ось якось по суті так. Є, звісно, є і трошки щільніше, от як бачите, є трошки рідше. Ну, я його вже і закінчую тут. Самого цього рихлення соток 50 залишилось. І отак от по діагональці, майже по діагоналі туди, в ту сторону, по оранці вже буду закінчувати це все діло. Ну, я думаю, все буде норм. А що на рахунок вологи, давайте рейнемося все ж таки. Де вона? Ну, близько. Близько, дуже близько. Ось буквально пару сантиметрів, може три. І така добряча земелька, ось перемішана з соломкою. Ось дивіться, яка у неї структура. Схожа на торф, якби от така. Земелька живіша на дощ. Бо ту як береш на оранці, вона от ліпиться, якщо, ну вона як така напівмертва. А тут ось дивіться, от таке от соломку, я думаю, видно вам було. Вона зараз. А тут попробую. Ну да, в принципі, майже всюди однакова структура її, бо проводили ж хоч одне, ну дискування було і перемішалося на сантиметрів 7 соломка. Ну, риється м'якенько, як і рилося в наших попередніх відосах.
В принципі, на цьому будемо завершувати. Так, визнаємо, оце от наша помилка і була на сьогоднішній день. Єдине стосовно рихлення, що треба було проводити ще одне дискування. Ну, якось по осені воно не наче й виривало, ну, а пшеничка вона така стара, затрималася, а та, що не взійшла восени, походу, почала і всходити навесні. Оце ж може, оце, по-моєму, оце нова, тому що маленька вона така. Ось якщо видно, старіша, більша в неї, він боліє. Ну, тут вона, от бачите, видно, що осінні, як то кажуть, сходи залишилися. Ну і добряче, що хоч один раз провели тут культивацію перед цим, бо тут би взагалі б тоді повна дупа була б, напевно. Так що так, ну нічого, будемо продовжувати роботу. Ще, звісно, за кадром перевірю для себе, ще побігаю, посмикаю кущі, що там, як там, по відсоткам приблизно. Але, ну, на 80% впевнений, що, в принципі, працювати ще раз не буду, бо, ну, малий залишок. Вони хоч і стоять, якби на камеру видно, ви ж бачили, я ж вам смикав, якби, іначе і кущі не вирвані, вони просто тримаються за грудочку, а грудочка по-любому висохне, тим паче після посіву катками прикатається, розіб'ється і... Так чи інакше, пшениця в грудочці, вона пропаде. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, далі буде, сподіваємося, що буде цікавіше, менше помилок, більше перемог. До побачення, Україна!